Шановні друзі, сьогодні ми всі опинилися і перебуваємо в ситуації війни, неочікуваної, страшної і жорстокої війни. Кожен з нас, переживаючи ці події, проходить декілька фаз з точки зору психології. Перша фаза – це фаза шоку, коли людину охоплює інстинкт виживання. У цій фазі існують три реакції. Одні замирають, інші тікають, інші при цьому загроза не усвідомлюється, а часто і ігнорується. Можуть виникати відчуття, що ці події відбуваються не з вами. Це не мов би спостерігання якогось жахливого фільму. Ми перебуваємо в іншій реальності. Це нормальна реакція на ненормальні обставини, коли психіка не готова сприймати реальність. Можливо, в цей момент сказати собі «стоп» і не піддатися паніці. Друга фаза – це фаза героїзму. Йде згуртування, взаємодопомога. Ми викладаємося на повну силу. Наш організм працює в режимі надважливості. Потім наступає найбільш складна фаза – це фаза розчарування. Ситуація війни, коли є загроза для власного життя та життя наших близьких, коли навколо руйнується весь нам звичний світ, в цей момент існує три найскладніші періоди. Три дні. Це 5, 12 і 21. Накопичується фізична втома. Сили покидають. Нервова система слабна. Тоді наступає стресове усвідомлення масштабів всієї катастрофи. У ці моменти, якщо є можливість, потрібно робити тільки ті речі, які ви найбільше хочете, і не заставляйте себе робити надмірні зусилля. В кожному часі є найважчі години, і це 2-3 години, але потім обов'язково цей час проходить, і наступає цей момент, коли людина здатна жити далі. Все, що нас не вбиває, робить нас міцнішими. І наступає наступна фаза – фаза відновлення. Коли йде адаптація до ситуації, ми починаємо брати відповідальність на себе. Ми починаємо розуміти, що ніхто, крім нас, нам не допоможе. Ми мобілізуємо власні наші резерви. Сьогодні, як ніколи, актуальні слова великого Віктора Франкла, який пережив нацистські концтабори. Він сказав: якщо знати навіщо, ми можемо винести будь-яке як. Ми переможемо! Слава українському народу! Слава Збройним силам України! Слава Україні!